Друзі, усім привіт! Як я і обіцяв, буду показувати всі свої дії для відкриття ФОП. По-перше, що треба зробити, це ознайомитися з інструкцією. І так, ми відкриваємо додаток, заходимо в повідомлення, шукаємо повідомлення від сервісу. Ось ми його знайшли. Тут є інструкція, ми її відкриваємо. І тут є уся інформація для відкриття ФОП. А якщо у вас залишилися ще питання додаткові, тут є чат з менеджером в Telegram, регіональний менеджер, який відповість на ваші додаткові запитання. У мене вже все записано. Так, відправляємо і чекаємо на зворотній зв'язок. І так, пройшла відповідь від менеджера. Я вам зроблю ось так. Ви читаєте. І трошки промотаю донизу. А ви зробите паузу на відео і з усім цим ознайомитесь. Я отримав відповіді на всі свої питання. Тепер я трошки візьму паузу. Треба подумати це добре. І в наступному відео я вже буду знімати весь процес, як я буду відкривати ФОП. Тому слідкуй, підписуйся. До зустрічі.